Вітаю в Україні 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня прямо зараз. У студії Наталя Білашева. Снайпери та сапери. У столиці невідомий заблокував рух мостом метро із погрозами підірвати його. Що вимагає чоловік? Неспокійний день. У Миколаєві розстріляли 3 людей, а у Запоріжжі вбито чиновника. Чи знайшли винуватців? На межі війни Вашингтон звинуватив Тегеран у нападах на нафтові об'єкти у Саудівській Аравії. Чи розпочнеться військова операція? Пливти заради життя. Американка 4 рази перепливла Ла-Манш після перемоги над раком. Як це вдалося? Терориста, який захопив міст метро у столиці, щойно затримали. До спецоперації залучили бронемашини, спецпідрозділ КОР та снайперів. Відомо, що нападник відкрив вогонь по правоохоронцях. Безпрецедентна в історії України подія триває вже 4-ту годину. Чоловік перекрив рух мостом, я нагадаю, та погрожував його підірвати. На місці події зараз наша Лариса Зубенко, вона з нами на зв'язку. Ларисо, вітаю. Скажи, що зараз відбувається на мосту і чи відомо про поранених? Доброго вечора, Наташу. Так, зараз ми знаходимося біля міста метро, можна сказати, в самому епіцентрі подій. Зловмисника вже затримали, як ти сказала, о 19:20. На міст зайшла бронетехніка. У операції брали участь нацполіція та представники спецпідрозділів. Навіщо чоловік намагався підірвати міст, невідомо. Як все почалося? Тут близько 4 години дня чоловік їхав мостом на авто марки «Опель», потім зупинився, вийшов із машини, почав стріляти і погрожував підірвати міст. Правоохоронці намагалися запустити над мостом дрон, та зловмисник його розстріляв. Відомі навіть деякі деталі вже про чоловіка. У ЗМІ повідомляють, що звати його Олексій Белько, йому 42 роки, родом він із Криму, діючий військовослужбовець, служить у частині у Броварах. До мосту прибув очільник МВС Арсен Аваков та голова Нацполіції Києва Андрій Крищенко. Саме зараз вони спілкуються із нашими колегами. Крищенко вже підтвердив, що у зловмисника була справжня вибухівка. У Києві через інцидент важка транспортна ситуація, адже міст метро – це один із головних дорожніх артерій, які поєднують лівий та правий берег. Хоча зараз нічого киянам не загрожує, зловмисник в руках у правоохоронців, ми і надалі тут будемо знаходитися. І в наступному включенні ми розповімо вам, що сказав Арсен Аваков. Студія. Дякую тобі, Лариса. Продовжую стежити за ситуацією. Ми до тебе повернемося пізніше. Розв'язані руки спікера та розвантажений антикорупційний суд. Народні депутати знову поквапом ухвалюють законопроекти. Сьогодні відхилили постанову, що дозволило б голові парламенту підписати закон про імпічмент. Подробиці далі. Зменшуючи оберти та стримуючи запал, народні обранці знову в сесійній залі. Та вже на цьому тижні законопроекти не приймають похапцем, а переходять до більш планової роботи. Мені сподобалося, що сьогодні фактично такий день порозуміння, я б так сказав. Після виступу голів фракції законодавча робота, ухвалений минулого тижня закон про імпічмент президенту, фракції, які не в монобільшості, вимагають переголосувати. Відповідна постанова на порядку денному. Цей закон, на жаль, був прийнятий відразу в цілому з порушенням регламенту Верховної Ради України. Парламент – це має бути місце для дискусій, де більшість, в першу чергу, шанує меншість і усвідомлює, що наше право на зміну законодавства – це через поправку, через альтернативу, через слово. Ми вважаємо, що грубо була нарушена процедура, і ми підтримали цей закон в першому читанні, але так як він був продавлен для голосування в цілому, так його приймати не можна. Тому ми підтримуємо можливість відмінити голосування. Дійсно, закон був прийнятий з порушеннями, що в подальшому могло би слугувати для Конституційного суду як підставою розглядати питання щодо порушення конституційної процедури під час ухвалення цього закону. Проте проти монобільшості інші фракції навіть гуртом безсилі, оскільки «Слуги народу» вважають, що вони нічого не порушили, їхні кнопки загорілися не зеленим, а жовтим. У підсумку постанову провалили. За 101, проти 14, утрималось 249. Рішення не прийнято. Тепер спікер може підписати закон про імпічмент президенту, а Рада взялася за антикорупційний суд. Технічні поправки, які мають розвантажити новостворену установу. Тобто тепер в інституції братимуться лише за справи топ-корупціонерів, провадження проти яких відкрили у НАБУ та САП. В цьому, власне, скликанні Верховної Ради склався консенсус, бо весь склад комітету підтримав правки, які дозволять розгрузити Вищий антикорупційний суд.
і дати можливість суддям працювати відповідно над справді значними справами, де держава втратила величезні активи. Згідно з попереднього законодавства, яке нам залишено було у спадок, у суд з перших днів його роботи мало бути передано 3,5 тисячі справ. 3,5 тисячі справ на малесенький суд, в якому працює лише 38 суддів. Ми запропонували на початок роботи Вищого антикорупційного суду зосередитися винятково на справах НАБУ і САП. Це 200 справ. 323 проти 5, отрималось 13. Закон про внесення змін до закону України про Вищий антикорупційний суд прийнято в другому читанні та в цілому. З голосуванням за цей законопроект суперечок не було так само без перипетій. У другому читанні та в цілому Верховна Рада прибрала з Кримінального кодексу статтю про відповідальність за фіктивне підприємництво, що було способом тиску на бізнес. За 347, проти 0, утримались 5. Рішення прийнято. І якщо сьогодні політики за трибуною було мало, то, ймовірно, завтра побільше, оскільки серед анонсованих ініціатив голосування за новий склад Центральної виборчої комісії. Ми голосували за відставку попереднього ЦВК. Ми вважаємо, що його формування було абсолютно неадекватне. Не дотримувався квотний принцип від фракцій політичних сил, які на той час були представлені в українському парламенті. Ми дуже сподіваємося, що в цьому складі ЦВК це буде дотримано, і що наші кандидатури попадуть до списку, звичайно, ми будемо голосувати. Ми подали від себе там 12-13 кандидатур, і відповідно ми знаємо, що інші фракції теж, наскільки нам відомо, теж подали. Ми зараз прізвища не говоримо, щоб не створювати додатковий ажіотаж цим людям. Окрім питання ЦВК, завтра в планах також законопроект про приватизацію, про скасування пайового внеску та реформу прокуратури. А ці питання, безсумнівно, дискусійні. Катерина Лисенко, Ксенія Привіненко, Вадим Рибунов, Володимир Самченко, підробиці, телеканал «Інтер». У Верховній Раді відбудуться слухання щодо свободи слова і безпеки представників ЗМІ. Національна спілка журналістів вимагала призначити їх уже понад 2 роки. За словами голови спілки Сергія Томіленка, уперше до профільного комітету зверталися ще влітку 17-го року в річницю смерті Павла Шеремета. Слухання призначили на 6 листопада, за кілька днів після Міжнародного дня боротьби із безкарністю за злочини проти журналістів. Права журналістів, безпека журналістів – це не політичне питання. Ми розглядаємо, що результатом таких парламентських слухань стане те, що в Україні працювати журналістам буде безпечніше. І, відповідно, державні органи, посадовці, керівники силових органів повинні відзвітувати, як ті великі погони, як та велика влада, якою вони керуються, як вони нею використовують, щоб реально захистити українських журналістів. Бо, дійсно, ми говоримо і про підпали телеканалів, зокрема, підпал телеканалу «Інтер», про блокування телеканалів, про побиття, про смерті українських журналістів. Водночас ми, на жаль, не отримуємо від силовиків, від посадовців належних сигналів щодо захисту безпеки журналістів. Через можливе припинення мовлення телеканалів «Ньюзван» та «112 Україна» журналісти звернулися до посольства Іспанії. У листі указали на дії Нацради з питань телебачення, яка намагається через суд позбавити ліцензії телеканал «Ньюзван». У рамках інформкампанії медійники також повідомляють іноземні представництва про факти фізичного впливу під час роботи журналістів. Кампанія організована телеканалами ZIK, 112 Україна та NewsOne. Ми хочемо, аби світ подивився на те, які політичні утиски стаються з нашими телеканалами. Є десятки кримінальних проваджень, які так до кінця і не розслідувані. Не було жодного вироку з приводу нападів на журналістів телеканалів вище перелічених. Також додам, що дуже раді, що є журналістська солідарність між хоча б деякими телеканалами. Дуже раді бачити від імені всього телеканалу. Хочу висловити подяку. Згода на формулу Штайнмаєра. На зустрічі радників лідерів Нормандської четвірки погодили програму з урегулювання ситуації на Донбасі, запропоновану федеральним президентом Німеччини. Про це заявив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Урядовець наголосив, що формулу Штайнмаєра застосують після створення умов для проведення виборів на окупованій частині Донбасу та відповідних висновків ОБСЄ. Раніше командувач операції Об'єднаних сил Володимир Кравченко наголосив, я нагадаю, що Збройні сили України готуються до повного розведення сил на Донбасі.
«Нафтогаз» більше не контролюватиме українську газотранспортну систему. Кабмін схвалив план відокремлення так званого анбандлінгу компанії. Про це заявив міністр енергетики Олексій Оржель. Транспортуванням блакитного палива тепер опікуватиметься новостворена компанія «Магістральні газопроводи», яку контролюватиме уряд. Відокремити ГТС – це, я нагадаю, одна з умов, яку Україні висунули в ЄС, щоб зменшити вплив «Нафтогазу» і зробити український ринок газу прозорішим. Нова структура має повноцінно запрацювати вже до кінця цього року. Ми відділяємо газотранспортну систему від компанії НАК «Нафтогаз», для того, щоб не було зловживань, щоб у нас була дійсно відповідність, повна відповідність вимогам третього енергетичного пакету та європейського законодавства. Ми про це неодноразово заявляли, що ми хочемо до кінця року сформувати позицію, що у нас є всі елементи для того, щоб підписати два договори, договор інтерконектору та договор транспортування газу згідно з європейськими вимогами. А російською стороною ми всі знаємо, що наш договір на транспортування діє до кінця року. І зважаючи на те, щоб вийти з такої позиції, ми на сьогодні оновили план анбандлінгу. Опалювальний сезон під загрозою. З такою заявою виступили керівники підприємств газорозподільних мереж. Припускають, що їхні збитки цього року можуть зрости до 20 мільярдів гривень. У галузі газопостачання справжня фінансова криза. Грошей не вистачає навіть на мізерні зарплати працівникам, кажуть керівники облгазів. Отрасль розподілення газу знаходиться під загрозою в країні. І ще немного ми просто втратимо самих кваліфікованих кадрів, які відповідають за безпечність цієї діяльності. На підприємствах запевняють, у газовиків критична нестача кадрів. Кваліфіковані працівники звільняються, нових знайти дуже складно. Ну, в такому режимі аварійному, не побоюсь цього слова, як ми зараз працюємо, учитывая то, що 300 чоловік не вистачає до штатного розписання, ну, далі працювати, ну, якби проблематично. У нас зараз наявні 530 вакансій на підприємстві. Чому вони наявні? Тому що ми не можемо їх закрити людьми, які погодяться працювати на ті зарплати, які передбачені в нашому тарифі. А дати щось більше ми не в змозі, тому що ми обмежені тарифною виручкою, яка нам надходить лише як плата за розподіл природного газу. Усьому виною тариф на розподіл газу. Він не змінювався вже 5 років. Газовики називають це саботажем Нацкомісії з держрегулювання у сфері енергетики. Адже чинний тариф збитковий для газорозподільних компаній. Він нижчий навіть, ніж платежі за інтернет і телефонний зв'язок. Тарифа нет, поэтому пытаешься что-то заплатить людям для того, чтобы они каким-то образом их удержать или обучить, оставить специалистов. Соответственно, страдает другая статья, это материально-техническое обеспечение. Инвестиционная программа последние года – это только амортизация, только на сети. Соответственно, все другое, ну, как бы по остаточному принципу. Через низький тариф бракує коштів і на відновлення системи газопостачання для приватних споживачів і підприємств. Лише за 5 років кількість аварійних газопроводів збільшилася в 9. Щоб покращити ситуацію, тариф для постачальників має збільшитися у 3-4 рази. При цьому газовики запевняють, ціни для населення не зміняться. Вони повинні піднятися в 3-4 рази. Причому ми наголошуємо на тому, в принципі, що ми не вимагаємо підняття ціни на газ. Та? Ми вважаємо, що в тих 8 тисячах гривень, які зараз сплачує споживач, є достатньо маржі у деяких учасників ринку, для того, щоб вони могли поділитися. Тобто тарифи повинні піднятися, але не за рахунок підняття ціни на газ. За офіційними даними, «Нафтогаз України» отримав торік понад 13 мільярдів прибутку. На думку розподільників, це і є той ресурс, за рахунок якого можна збільшити тарифи. А отже, газорозподільники матимуть можливість підвищити зарплати працівникам та відновити інфраструктуру. Без цього вже взимку навряд чи вдасться уникнути масштабних аварій та збоїв у системі. За баталіями вокруг ціни на газ забувають про те, що цей газ потрібно доставляти потребителям. І в кінечному ітогі все це може привести, якщо не до зриву, то до значительних перебоїв во время отопительного сезона. А ситуация достаточно угрожающая. Щоб Нацкомісія з держрегулювання у сфері енергетики побачила загрозу, під стіни відомства неодноразово на мітинги виходили газовики. Втім, тарифи досі незмінний, а до початку опалювального сезону вже менш як місяць. Костянтин Редін, Вячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер.
Відправити проект бюджету на доопрацювання вимагає частина нардепів. Обурення народних обранців викликало закладений у кошторисі рівень прожиткового мінімуму на наступний рік. Це питання сьогодні обговорили на Комітеті соціальної політики. Докладніше у матеріалі Даніла Снісера. 180 грамів ковбаси, 80 сиру і 10 грамів макаронів – це середні норми споживання продуктів, визначених урядом ще 2016-го, з розрахунку на одну добу для людини. Торік такий споживший кошик Верховний суд визнав необґрунтованим і таким, що не відповідає справжнім потребам громадян. Новий уряд переглядати його теж не поспішає, як і рівень прожиткового мінімуму. У проєкті бюджету наступного року урядовці пропонують підвищити прожитковий мінімум на 160 гривень, тобто до 2027 гривень. Хоча за розрахунками самих урядовців ця сума має становити понад 4 тисячі. Про це сьогодні говорили на засіданні Комітету з питань соцполітики. На жаль, наш прожитковий мінімум став такою фіскальною величиною, до якого прив'язано купа абсолютно не пов'язана з прожитковим мінімумом по тій філософії величини. Більш комплексно подивитися на питання прожиткового мінімуму, то її будуть філософії, неможливо не таке пряме просто збільшення всього, що прив'язано зараз до прожиткового мінімуму. На розгляд комітету нардепи пропонують кілька проєктів закону про прожитковий мінімум. Після цього внести відповідні зміни до проєкту бюджету на наступний рік. Ми зареєстрували проєкт закону. Сьогодні він розглядається на комітеті о прожиточному мінімумі, як головним базовим соціальним показателем. В бюджеті нового правительства в проєкті розмір прожиточного мінімуму з 1 января 2020 року не міняється. Він буде на рівні 2027 гривень. Є унікальна можливість не тільки правильно бюджету це покласти, а правильно по нормам, хоча б мінімальної життєздатності людей, врахувати сам цей мінімальний прожитковий рівень і потім вже вимагати, а врахувати в бюджеті вже новий мінімальний прожитковий рівень, як основу для встановлення мінімальної пенсії, мінімальної заробітної плати. Також нардепи закликають відновити індексацію пенсійних виплат і повністю переглянути соціальні показники, враховуючи актуальні потреби людей. Ми требуємо, щоб були встановлені права всіх пенсіонерів, щоб пройшла індексація реальної пенсії і щоб була пересмотрена пенсіонна реформа і був включен показатель бюджету фактичний прожиточний мінімум. І щоб обов'язково до другого читання в бюджеті були пересмотрені соціальні показатели. Нині ж проєкт бюджету зареєстрований у Верховній Раді. Незабаром міністр фінансів має презентувати його у сесійній залі. Даніл Снісер, Геннадій Анікенко, подробиці, телеканал «Інтер». Звільнений за згодою сторін Володимир В'ятрович пішов із посади директора Інституту національної пам'яті. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Кабінету міністрів. За словами самого В'ятровича, за час його роботи вдалося відкрити архіви КДБ, реабілітувати жертв репресій, звільнити Україну від тоталітарної символіки. А от представники громадськості вже не раз закликали звільнити директора цього інституту. Зокрема, В'ятровичу закидають антисемітизм та погіршення відносин із Польщею. Його історичні книжки викликали неабиякий резонанс як в українському, так і у польському суспільстві, а також обурення у Брюсселі. Повернення у 90-ті. Кілька вбивств у різних містах України. На одній із автозаправок у Миколаєві. Просто серед дня невідомий розстріляв 3 людей. Ймовірного нападника поліції вдалося затримати. Принаймні, чоловік мав при собі саме ту зброю, з якою стріляли. Більше розповість Марина Михайловська. Через відсутність світла зранку на одній з найбільших газових заправок Миколаєва порожня, водій в очікуванні стоять обабіч дороги. Парень говорить, полдесятого они подъехали, сказали, заправлять не будут, потому что вот нету света. Он отъехал туда, от колонки ждал. Говорит, видел, вот его сейчас в органы забрали. Говорит, видел, парень вышел в серых шортах высокого роста. Вот, ну, что-то со слов его, что он говорил. И мы не видели, мы с парнем кавы попили, ну, сколько ж можно, 11 уже, начало первого. Що трапилося на добре, запідозрили згодом. Ми услышали крики. Это было где-то 12:15, 12:21 мы позвонили. Ми не поняли, що там як почем. От, ну, позвонили поліції. Дружина одного з працівників прийшла на заправку, бо той вчасно не повернувся зі зміни і не виходив на зв'язок. Зайшовши у приміщення, побачила 3 закривавлені тіла. На її крики прибігли водії. Загиблими виявився механік, оператор і касир заправки. У всіх 3 вогнепальні поранення. За словами правоохоронців, стріляли із пістолета Макарова. Слідчим управління
Головного управління Нацполіції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Введено 13.00 план «Сирена» по місту Миколаєву. За кілька годин слідчі вийшли на слід імовірного нападника, затримали його п'яним у його ж помешканні. Пояснити мотиви кривавої розправи 48-річний чоловік не міг. Відомо, що він працював на цій самій заправці, після вбивства на місці залишив заяву про своє звільнення. Раніше чоловік уже потрапляв у поле зору правоохоронців за незаконне володіння зброєю. За потрійне умисне вбивство йому загрожує до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Магда Кривяс, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал Інтер, Миколаїв. І ще одне зухвале вбивство у Запорізькій області. Там зранку розстріляли заступника голови Якимівської територіальної громади. Усі подробиці далі. Якимівська селищна рада. Початок робочого дня. Заступник голови ОТГ Дмитро Кирилов саме підходив до будівлі, коли до нього підбіг чоловік зі зброєю і випустив кілька куль. Все сталося просто на очах у десятків перехожих. Вистріла три, потім одразу іще повторно. Я сразу не поняла, що воно таке. Сказали, чоловіка вбили. Медикам не вдалося врятувати чоловікові життя. Від отриманих поранень Кирилов помер. За інформацією свідків, нападник був не один. Після розправи над чиновником сів у припаркований неподалік «Ланос» і втік з місця події. Буквально за кілометр від сільради зловмисники підпалили автівку. Ймовірно, пересіли в іншу. Поліція по всій області оголосила оперативний план «Сирена». Правоохоронці вже мають прикмети вбивці. Високий, одягнений у чорну спортивну кофту із каптуром, чорний блайзер із білою смугою, чорні спортивні штани з двома білими полосками. У поліції розглядають кілька версій нападу. Відпрацьовується декілька версій, які пов'язані з його особистим життям, з його комерційною діяльністю, із тощо політичної версії, тобто враховуючи його політичну діяльність, що він депутат місцевої ради. Наразі наявної інформації в слідства немає. Рідні загиблого з журналістом не спілкуються. У 2017 році його обрали депутатом Якимівської ОТГ. Згодом він став заступником голови громади. Опікувався гуманітарними питаннями. Він зайшов півгода назад. Дімка одразу почав такі реформаторські ідеї здесь проводити. У нього була соціальна сфера, це здравоохранення, культура. Бабушки, дідусі приходили. Судячи з декларації чиновника, його родина мала невеликі статки. Відомо про кілька земельних ділянок, магазин, будинок у Кирилівці та автівку. Майно зареєстроване на дружину. Без батька залишилося двоє малолітніх дітей. Віктор Волков, Олексій Гребінка. Подробиці телеканал Інтер, Запорізька область. Протягом цієї доби відзначилися і Черкаси. Напередодні ввечері в одному зі спальних районів міста у притул розстріляли керівника відомої IT-компанії Андрія Заканича. Пострілом у груди вбивця не лишив чоловікові жодного шансу на життя. Напад стався біля офісу, де працював загиблий. Одна із версій слідства – це професійна діяльність Заканича. Незадовго до загибелі його компанія уклала великий контракт на обслуговування медичної галузі. Десятки поліцейських, сліди крові та обмежувальні стрічки. Напередодні ввечері тут, у спальному районі Черкас, в притул застрелили IT-бізнесмена Андрія Заканича. Напад на Андрія здійснили ось у цьому місці, буквально в 10 метрах від офісу IT-компанії. Близько 11 вечора її керівник завершив роботу, сів в автомобіль і збирався їхати додому. Кілер зробив постріл через вікно. На асфальті й досі безліч уламків від автомобільного скла. Та попри смертельне поранення, Андрію все ж таки вистачило сил втекти від свого вбивці. Його машина та серце зупинились у сусідньому дворі. Тіло Заканича у машині знайшли випадкові перехожі. Вони й викликали швидку та поліцію. У дворі, де зупинився автомобіль Андрія, тільки й розмов про цю трагедію. Я тільки лягла, і я услышала вистріл пістолета. Муж у мене служив, то він говорить, це пістолет. Він навіть в другій кімнаті був, він говорить, це вистріл з пістолета. Нині поліцейські опитують свідків, та поки що безрезультатно. Допомогти розслідуванні можуть записи з камер зовнішнього спостереження. Колеги загиблого активно допомагають правоохоронцям отримати це відео. У нас нема варіантів особливих. Він був доброю, нормальною людиною. Нікому нічого не робив поганого. Тому хто це міг бути? Я думаю, знайшлися якісь люди. Хто це був?
Незадовго до вбивства IT-компанія Андрія Заканича почала великий проєкт, пов'язаний із медичною сферою. В поліції не відкидають, що напад міг бути пов'язаний із професійною діяльністю Андрія. Про те, що це замовний виступ чи ні, говорити це передчасно. Зараз я говорю про те, що ми збираємо всю інформацію і будемо встановлювати версії. У Черкасах це вже п'яте вбивство за останні два роки. Від куль-кілерів загинули чиновник міськради, обласний депутат та два бізнесмени. Їх убивці й досі не встановлені. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці. Телеканал «Інтер», Черкаси. І напад на столичного чиновника. Володимир Слончак, заступник голови КМДА, потрапив до лікарні зі струском мозку. Напередодні ввечері на нього напали. У Слончака діагностували закриту черепно-мозкову травму, забиття голови. Накладено 14 швів. Володимир Слончак працює у Київраді з 2005 року, був головою наглядової ради Київміськбуду. І два роки тому на його життя вже було скоєно замах двічі. Боротьба за найбільший у Східній Європі торговельний центр Барбашово вийшла на новий рівень. Міська влада вдалася до кардинальних рішень. Якщо раніше мер хотів цей розкручений бізнес перевести у комунальну власність, то тепер риторика змінилася. Як, розкажуть мої колеги. Після невдалих спроб захопити найбільший у Східній Європі торговельний центр Барабашово, міська влада вдалася до радикальних дій. Мер Геннадій Кернес вирішив просто знести частину території ринку. І обґрунтування для цього знайшов. Треба прокласти нову автомагістраль. Обговорити цю ініціативу запросив підприємців. На зустріч їх пропускають суворо за списками. На великих моніторах презентують схему будівництва. Автошлях пролягатиме від академіка Павлова до станції метро Київська вздовж метромосту біля ринку Барабашово. Без робочих місць залишаться сотні людей. Обеспокоєні порядка 1500 об'єктів попадають під снос, і от вони задають питання, значить, нову дорогу строїти зібралися, старі дороги, які немає, ну, їх би як встановити. Відремонтувати наявні дороги, знайти альтернативний шлях, де можна було б збудувати автомагістраль. Будь-які пропозиції підприємців у залі чути не хочуть. Позиція міського голови Геннадія Кернеса безкомпромісна. Павільйон не знесуть, дорогу будуватимуть. Существують ли якісь проєкти, які зв'язані з альтернативною дорогою? Смотрите, ребята, чтобы вы все знали, не существует никаких альтернативных проектов, потому что эта земля была зарезервирована для строительства так называемого метромоста еще в 1953 году. Наша задача ее построить, ваша задача, значит, не упираться, а помогать городу развиваться. Значит, в любом случае... Если кто-то будет затягивать процесс, ну, значит, будем действовать в рамках действующего законодательства. Щоб заспокоїти обурених підприємців, Кернес обіцяє надати їм торговельні місця на місці таксопарку. Із цим приватники категорично не погоджуються. Кажуть, на Барабашово працюють понад 20 років. Пережили не одну кризу. Зі зміною місця торгівлі втратять свого покупця. І вже завтра без заробітку можуть залишитися тисячі родин. Не побачив я того, що хтось попереживав за підприємців, тобто за нас, от в частності. Сказали, да, ми вам дадим якісь місця, от показали, де, відстроїмо. Відстроюють місця, опять же, як же ті покупателі, які годами нарабатувались? Проти підприємців переходу в нову, створену міською радою, комунальну структуру. Кажуть, у Харкові жоден ринок не належить містові. Нас хочуть насильно затащити всякими уговорками в комунальне підприємство. Як я тільки що сказав міському голові, к сожалению, 99% підприємств, знаходящихся в місті Харкові, являються убиточними. Зачем нас затягивать в заведомо убыточное предприятие? Просто это как таковая схема. Оно сначала называется коммунальное предприятие, через время оно становится неприбыльным и переходит в руки немало знакомым людям. Переманювання підприємців у комунальну структуру, знесення частини Барабашово та будівництво автомагістралі – все це політична гра міського голови. Так ситуацію прокоментували представники торговельного центру. Кажуть, через власні амбіції Геннадія Кернеса можуть постраждати тисячі підприємців, які вчасно та повним обсягом сплачують податки та наповнюють місцевий бюджет. Питання дороги, питання розвитку інфраструктури не може бути чинником тиску на підприємців. Тим більше на підприємців такого торговельного центру, як Барабашово, оскільки Барабашово годує десятки тисяч родин,
Харкова, Харківської області і є важливим об'єктом для всього Сходу України. На жаль, ми бачили, що сьогоднішнє питання розвитку інфраструктури перетворилося на навколополітичний момент. Ми бачили у залі присутніми представників декотрих радикальних організацій, які допомагають так званим ініціативним групам розхитувати ситуацію. Підприємці торговельного центру не чекатимуть, доки до їхніх павільйонів приїдуть бульдозери. Кажуть, відстоюватимуть свої права в суді. Андрій Кривець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп призначив нового радника із нацбезпеки. Цю посаду обійняв спецпредставник президента із питань заручників у Держдепі Роберт О'Брайен. Свого попереднього радника Джона Болтона господар Білого Дому звільнив, я нагадаю, 10 вересня. І з ним, мовляв, у нього не збігаються погляди на цілу низку питань. Що відомо про нового радника із національної безпеки, дивіться у наступному матеріалі. Роберт О'Брайен працював в урядових структурах США ще за адміністрації Джорджа Буша-молодшого. Опікувався справами Афганістану та Близького Сходу. Із 2017-го в адміністрації Трампа. До останнього був спецпредставником президента з питань заручників у Держдепі. Призначення О'Брайена вже назвали безпечним вибором з огляду на його тісні взаємини з колегами в Держдепартаменті і Пентагоні. Його, так би мовити, доброзичливий характер контрастує з норовливою вдачею колишнього радника з нацбезпеки Джона Болтона. За даними ЗМІ, саме заклики до жорсткішої позиції щодо Ірану, Північної Кореї та Росії коштували посади попередникові О'Брайена. Тож, хоча про плани та амбіції нового радника з нацбезпеки поки що відомо мало, вочевидь його поради будуть м'якшими. Чи встановили винних у нападах на нафтові об'єкти у Саудівській Аравії? Чому Вашингтон погрожує Ірану нападом? Про це дивіться після реклами. І знову до спроби теракту. У столиці, я нагадаю, півгодини тому чоловіка, який захопив міст метро, затримали. Ним виявився 42-річний військовий Олексій Белько. Затримання вже прокоментували правоохоронці. Що зараз відбувається на місці подій, дізнаємося від Лариси Зубенко. Вона з нами на прямому зв'язку. Ларисо, що в тебе нового? Ще раз доброго вечора. Зловмисник, за словами правоохоронців, скоріш за все, був у стані наркотичного сп'яніння. Йому вже загрожує до 15 років ув'язнення, принаймні так сказав Андрій Крищенко, глава Нацполіції міста Києва. Всі його постріли були лише у повітря та у дрон поліцейських, тож ворог-терорист нікого не поранив. Зараз вже людина, яка перегородила мост, вже доставлена в відділення поліції, затримана і, дякуючи Богу, без жертв і без якихось втрат. Операцію проводив спецпідрозділ Національної поліції, корпус оперативно-раптової дії, під керуванням всієї операції генерала Крищенка, голови Київського главка, заступника голови Національної поліції. Була введена поліцейська операція «Грім». Видвинулись наші спецпідрозділи, КОРД. Два райуправління було піднято по тривозі. Національна гвардія на аеродромі за наказом міністра і Національної гвардії знаходився гелікоптер також групою затримання. Він бувший військовослужбовець, було звільнено його. Три місяці тому в нього вже вилучалась вибухівка, тому ми цілком вважали і були впевнені на етапі операції, що його погрози реальні і, виходячи з цього, планували всі свої дії. В нього було вилучено три місяці тому, 2 кіло вибухівки, там багато боєприпасів. Було встановлено його телефони, з ним зв'язались особисто і я, і наш психолог, і командир спецпідрозділу з ним розмовляли. На контакти він не йшов, вимагав переговорити зі своєю дівчиною, але ніяких нерозумних вимог, ніяких яких зв'язних думок від нього не було. У
спецоперації брали участь 300 правоохоронців. Тоді, о 4-й годині дня, інцидент викликав справжній транспортний колапс. Адже цей міст поєднує правий та лівий берег Києва. Зупинили і навіть не їхало мостом метро, не їхали автівки. Зараз вже поїхав перший поїзд метро, ми це бачили. Горе-терорист знаходиться у руках правоохоронців. Ситуація вже спокійна, тож на цю годину у мене все, студія. Дякую тобі, Лариса. Я нагадаю, з нами на зв'язку була Лариса Зубенко, яка перебуває біля мосту метро у столиці. Я також нагадаю, що захоплення це відбулося сьогодні, ще у 4-й вечора. Через перекриття мосту руху у центрі столиці паралізувало. Як розвивалася ця безпрецедентна в історії України подія, дивіться у матеріалі. Чи не вперше у столиці Півкиєва опинились у заручниках однієї людини. Надвечір, коли більшість із людей повертались з роботи додому, рух на одному із мостів був перекритий. З'явилася інформація, що невідомий на білому опелі заблокував шлях. Нові подробиці. Він озброєний і готовий підірвати міст. До мосту метро стягуються силовики, запускають дрон і лунають перші постріли. Дрон збитий. Але поліцейським вдається зафіксувати обличчя зловмисника. Ним виявився кримчанин Олексій Белько, 42 років. Служив на Донбасі. Снайпер 8-го полку спецпризначення. Поки силовики готують спецоперацію, до мосту вирушають броньовані позашляховики БТРи. На набережні у кілометрових заторах за тим, що відбувається на мосту і навколо, слідкують жителі Києва. Відрізані від інформації, заручниками опинилися люди під землею, які їхали в метро. 4 станції без пояснень оголосили закритими. У Тисняві люди намагались вибратися на поверхню. Тим часом біля мосту зібралось керівництво МВС і столиці. Весь цей час були невідомі вимоги терориста. Спроба передати йому рацію дроном закінчилась невдачею. Та за годину силовики «Альфи» почали рух, прикриваючись БТРами. Терорист спочатку відкрив вогонь, але згодом таки здався сам. США продовжують формувати коаліцію проти Ірану. Експерти Пентагону встановлюють, чи дійсно Тегеран напав на нафтові об'єкти у Саудівській Аравії. Вашингтон уже пригрозив воєнним ударом. Чи дійсно Близький Схід на межі чергової війни, з'ясував Дмитро Анопченко. Розслідування пройде під егідою ООН. За підтримкою організації зараз створюють міжнародну групу слідчих і експертів, яка прибуде в Саудівську Аравію, щоб вивчити все на місці. А отже, висновки мають визнати всі країни світу. А в Пентагоні підтвердили відправку на місце терактів американських військових криміналістів. Про це повідомив голова комітету керівників штабів генерал Данфорд, пояснивши журналістам, все вказує на те, що за нападом стоїть Іран або пов'язані з ним сили. І в Міноборони розробляють можливі варіанти відповіді, одним з яких є військова, поряд з економічною, політичною і дипломатичною. Агентство Bloomberg із посиланням на своє джерело у військовому відомстві повідомляє, доповідь, в якій сформулюють американську версію, хто несе відповідальність за атаки на саудівські нафтові об'єкти, мають закінчити вже за 2 дні. Військовим наказали пришвидшитися, адже висновки і головне докази Америка хотіла би представити в ООН. А до моменту, коли там на Генеральну асамблею зберуться світові лідери, лишаються лічені дні. У ЗМІ зараз з'явилася версія, що під час нападу були задіяні не тільки безпілотники. За даними CNN, нібито удари були завдані з іранської військової бази крилатими ракетами. Але в Пентагоні це поки що не коментують. У самій же Саудівській Аравії вже сьогодні до вечора обіцяють провести прес-конференцію, на якій, як проанонсовано, продемонструють іранську зброю, яка використовувалась під час теракту. У Ер-Рияд терміново направили держсекретаря Помпео. А віцепрезидент Пенс, виступаючи напередодні у Вашингтонському експертному центрі, Heritage Foundation був максимально жорстким. З його вуст пролунало і що війська США в повній готовності, і що Сполучені Штати будуть захищати свої інтереси, і навіть що Америка готова до бою. Я вас запевняю, ми готові. Як казав президент, ми не хочемо ні з ким війни, але США до неї готові. Розуміючи можливі наслідки, Іран робить все, щоб виправдатися. З Тегерана постійно лунають слова про непричетність до нафтових атак. Зокрема, таку заяву зараз зробив міністр оборони країни. Більше того, Сполученим Штатам через посольство Швейцарії передали спеціальну ноту, в якій спростовують ці обвинувачення. І це спроба дипломатичними заходами уникнути військового конфлікту. Але розв'язка настане і дуже швидко. Все стане зрозуміло щойно і слідчі, і американські військові визначаться з висновками. І винних, вірогідно, назвуть в Нью-Йорку на Генеральній асамблеї ООН, попросивши санкцій, а можливо і згоди на куди більш жорстку відповідь. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Позачергові парламентські вибори пройшли напередодні в Ізраїлі. Голоси ще рахують, але вже зрозуміло, що більшості не отримав ніхто. Що ці результати означатимуть для України? Дивіться у матеріалі.
Підрахунок голосів ще триває, та вже зрозуміло, переконливої перемоги не здобув ніхто. Головні суперники – партія «Лікуд» на чолі із чинним прем'єром Нетаньяго та об'єднання «Біло-блакитні» під проводом колишнього начальника генштабу Ганса набрали приблизно однакову кількість голосів. Це повторні позачергові вибори. Попередні відбулися у квітні і принесли перемогу партії «Лікуд», хоч і з невеликим відривом. Тоді Беньяміну Нетаньяху не вдалося сформувати уряд, КНЕСу довелося розпустити та призначити повторні вибори. Це стало прецедентом. Найкоротша каденція парламенту в історії держави. Вибори були неймовірно скандальними та брудними. Майже всі їх учасники будували свої програми на звинуваченнях опонентів і лякали виборців тим, що у разі перемоги суперника країну очікує крах. За попередніми даними, у «Лікуд» 28% голосів, у «Біло-блакитних» – 27%. І кожна сторона традиційно відразу заявила про свою перемогу. Ми, звичайно, зачекаємо остаточних результатів, але, здається, ми виконали нашу місію. І що не менш важливо, ми зробили це так, як планували. Ізраїлю потрібен сильний уряд, стабільний уряд, уряд сіоністів, який прихильний до Ізраїлю як національної держави для єврейського народу. Але остаточні відсотки вже не мають значення. Жодна із сторін, навіть із потенційними союзниками, не набирає достатньої кількості мандатів, щоб сформувати коаліцію. І ось тут переможцем цих виборів несподівано виявився Авігдор Ліберман, російськомовний виходець із Молдови, колишній міністр оборони. Його партія «Наш дім Ізраїль» отримає небагато депутатських місць, максимум 10. Але ці мандати раптом виявилися контрольним пакетом від коаліції. Без НДІ сформувати уряд зараз майже неможливо. У нас є лише одна можливість – створити широкий, стійкий уряд національної єдності. Ми говорили, що це необхідно робити тільки у важкій ситуації. Зараз вона в економіці та безпеці вкрай важка. Хто б не став прем'єром, навряд чи це сильно вплине на відносини з Україною. Її тут бачать за стратегічного партнера. Проблеми можуть бути технічними. Численні угоди, підписані двома останніми українськими президентами з Нетаньяху, поки що просто нікому ратифікувати. Новий КНЕСЕЦ може взятися до роботи не раніше, ніж за 2-3 місяці. Найближчим часом президент Ізраїлю Реувен Рівлін повинен вирішити, хто сформує коаліцію, чи таки буде національний уряд. Варіант, що країна піде на черговий рекорд, треті вибори протягом року теж не відкидають. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Чудеса людської витривалості. Американка Сара Томас перепливла Ла-Манш 4 рази поспіль, встановила світовий рекорд. Відстежувала цю неймовірну історію Світлана Чернецька. А ось і вона. Так твориться історія. Молодець, Сара. Буде неймовірно складно підвестися після такого довгого перебування у воді. Вона повстиме на берег. Це момент тріумфу. Перші кволі кроки на британській землі. Це вперше в історії. Ла-Манш перепливли 4 рази без упину. Мене нудило, я блювала. Але мені всі казали, ти впораєшся, продовжуй. 54 години плавання серед риб і величезної кількості медуз. Найбільше Сара Томас потерпала від соленої морської води. Вона роз'їдала губи і гортань. За офіційними правилами, відпочинок між запливами міг бути не довшим за 10 хвилин, але не виходячи на берег. А ще плавцям не дозволено бути в термокостюмі. Температура води у Ла-Манші близько 18 градусів. 130 кілометрів. Таку відстань мала подолати Сара Томас між берегами Франції та Великої Британії. Утім, подивіться, як сильно її відносило течією. Тож заплив став на 60% довшим – 210 кілометрів. Жодний плавець не перепливав Ла-Манш 4 рази поспіль. Люди кажуть, переплисти цей канал – це як піднятися на Еверест. І коли ти дитина, ти мрієш про те, щоб здолати Ла-Манш. А коли виростаєш, розумієш, гей, може мені це вдасться? Ці 2 доби жінка нічого не їла, лише на ходу пила протеїновий напій з електролітами та кофеїном. 37-річна американка – плавчиня на ультрадовгі дистанції, тож мала добру підготовку. Та ще рік тому вона була надто кволою, щоб продовжувати тренування, адже проходила курс хіміотерапії. У жінки діагностували рак грудей.
Було надважливим для мене мати ціль і мрії, які б існували поза раком, щоб ця хвороба не визначала, ким я є. Я знала, що у мене запланована і заброньована ця спроба – переплисти Ла-Манш. Усі аванси заплачені, я мусила побороти цю страшну недугу. У мене не було іншого виходу, повинна бути готовою. Свій рекорд Сара Томас присвятила усім, хто бореться з раком. Лише четверо людей в історії змогли переплисти Ла-Манш три рази беззупинно. Американка стала першою, кому вдалося це зробити чотири рази поспіль. Після цього запливу Сару Томас називають надлюдиною, адже вона продемонструвала неймовірну витривалість людського тіла та ще й після такої тяжкої хвороби. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Можна, не можна. У столиці відкрили виставку сучасного мистецтва. Свої роботи представили 10 митців. Бачили їх і наші кореспонденти. Система координат «Можна, не можна» – тема, що об'єднала 10 митців-сучасників. Серед них – художники та художниці. Їхні роботи – про майбутнє суспільства, прогрес та екологію. Мені здається, що тема «Можна, нельзя» – вона актуальна взагалі, а зараз в особливості. Тому що всі ми живемо завжди в этой системе координат. Одна из главных тем – это взгляд в будущее. Это футуристические сценарии. Художников волнует вопрос в будущем, когда очень сильно развивается технический прогресс. Коммуникационные системы становятся очень сложными. Кибернизация начинается в обществе. Как будет меняться внутренний мир человека? За задумом організаторів, експонати пропонують відкрити діалог між художником і глядачем, а також показують, які особисті «можна» і «не можна» є важливими для художників і відбуваються у їхній творчості. Так робота Олега Пінчука-Малевич припадала пилом у майстерні близько 10 років. Сьогодні скульптор представив її глядачам. Сьогодні от якби виношу на суд зрителя те, що я зробив дуже давно, але не в свойственній для мене манері. От це можна показати чи не можна показати? Нравится, не понравится, это вопрос второй, но вот как бы открыть в себе вот эту свободу вот, и желание не бояться, быть раскованным вот, и делать то, что считаешь нужным, и то, что ты делал давно, но она у тебя пылилась. Абстрактные полотна и футуристичные скульптуры, загалом близько півсотні робіт. Вот очень интересные работы современного художника украинского Анатолия Галицкого. Он давно работает в стиле абстрактном. Мне кажется, что он мастер абстракции. И его абстракции, наполненные цветом, наполненные большими эмоциями и переживаниями, мне кажется, сами за себя говорят о том, что в нашем мире искусства, тема абстракции – это бывшее нельзя, которое стало можно и даже должно. Організувала захід Українська асоціація жіночих досліджень у мистецтві. Триватиме виставка до 30 вересня в Музеї історії Києва. Даніл Снісер, Ірина Розова, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.